Бога немає, да? У Юлі Бог, Юля богиня. А у вас Бога немає, да? Її нарешту. Бабуля. Вона така в Україні богиня. Ви кажете, Бога немає, ви атеїст, да? Бога нема. А ви за партію регіонів? Да. О, і Бога нема у партії регіонів, да? У партії регіонів Бога нема, да? І 50 гривень пенсію вам підняли, да? Так, ось піднімуть ще 100 гривень. І що це дадуть, да? 100 гривень. Вже підняли. Щоб Бога тільки не було, да? Я вас видела по телевізору. Ви мене? Да, я вас видела. Ви перепутали. Бабуля, це ж бабуля з партії регіону. Вона каже, що Бога немає. Щоб... Б'юта. Я 50 гривень. Я комуніст. Все, замолчи хоть ты вот такой, не полети. Давай, Андрюша, жги. Андрюха, жги. Бабулю мы раскололи. Бабуля в Бога не верит, 50 гривень подняли пенсию. А отвечать придется перед Богом. Что, да, что? Бабуля, тільки відповідати буде перед Господом оце все. Перед Богом отвечайте на суді, на суді, в Верховном суді. Партія регіонів. Дякую за увагу.